Нагадаємо, помер Антон Поляков в ніч на 8 жовтня у Києві. Попередньо правоохоронці встановили, що чоловіку стало зле дорогою в таксі. Його намагалися реанімувати лікарі швидкої, але констатували смерть. В організмі загиблого народного депутата, окрім алкоголю, знайшли метадон. Про це в ефірі телеканалу «Україна-24» повідомив речник Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко. Але який саме це метадон був? Коли він потрапив в організм відносно до часу смерті? Як це могло вплинути на смерть? Буде встановлено слідством. Або він сам вжив певні препарати, або хтось отруїв його. Всі дослідження попереду. Підозри ще нікому не були пред'явлені. За словами завідувачки диспансерного наркологічного відділення обласної психоневрологічної лікарні Ганни Симонової, метадон – це препарат, який використовують для лікування наркотичної залежності. З її слів, у Чернігові його в аптеці купити не можна навіть за рецептом. Його відпускають у спеціалізованих медичних закладах за призначенням лікаря. Під час вживання, під час лікування препаратом метадон забороняється вживання алкоголю чи будь-яких психоактивних речовин. Чому так відбувається? Метадон з алкоголем створюється така синергічна дія, підсилюється ефект один одного. Це підвищує ризики, можливі смертельні ризики. Треба дивитися на загальний стан людини, якщо є якісь хронічні захворювання, якщо є серцево-судинні захворювання, захворювання дихальних систем. Колеги та однопартійці Антона Полякова стверджують, у те, що він вживав наркотики, не вірять. Про це сказали сьогодні під час прощання з померлим нардепом. Мені невідомо, щоб Антон вживав наркотики, і я в це мало вірю особисто, тому що, в принципі, він нормальна людина, і не було ознак, я, скажімо так, спілкувався по партійній лінії з ним. Разом ми проходили виборчу кампанію минулого року на місцевих виборах. Тому я не бачив особисто якихось ознак з цього приводу. Ми переконані в тому, що ніяких наркотичних засобів він сам не вживав. Тому завдання, якщо справді метадон був знайдений в крові, то очевидно, що має бути проведено додаткове дослідження, який спосіб він потрапив туди. У нас одразу виникає підозра, наскільки це була природна смерть. Тому, очевидно, ми звернулися в правоохоронні органи, які я назвав, що вони допитали усіх свідків, що вони провели незалежне об'єктивне розслідування, і, можливо, будуть виявлені якісь додаткові обставини. Тому що ми не хочемо вірити в те, що просто звичайний серцевий напад, який обірвав життя нашого побратима.